У Павлограді поліція затримала грабіжників. Нападали лише на жінок. Останньою жертвою стала 23-річна дівчина. Вона поверталась ввечері з роботи. Зловмисники її побили, вирвали сумку і відібрали мобільний. Телефон принесли у найближчий ломбард. Там чоловіків і затримали співробітники поліції. Грабіжниками виявились двоє мешканців Павлограда. Один з них раніше судимий. Ми з товаришем пішли гуляться, встретили женщину, которой забрали сумку. Убежали и вытащили оттуда кошелек с деньгами, в котором находился 800 гривен. Телефон Samsung. За даним фактом, відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками, передбаченими частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме грабіж. Зловмисникам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Наразі триває досудове слідство.